Україна має бути енергетично незалежною від Росії. Про це сьогодні говорили в парламенті на традиційній годині запитань до уряду. Про що ще йшлося на зустрічі з урядовцями з депутатами, розпитаємо Олександра Васильченка. Сашо, вітаю тебе. Що маєш нам розказати? Вітаю, Оля. Година запитань до уряду почалася з доповіді міністра вугільної промисловості та енергетики Ігоря Насалика. Він зазначив, уряд розробив стратегію на наступні 3 роки. Вона полягає у розвитку вугільної промисловості та атомної енергетики. Насалик заявив, у цьому році Кабміну вдалося повністю погасити заборгованість по зарплатам перед гірниками. Для більшої ефективності потрібно рефінансування промисловості. Це дозволить впроваджувати нові технології і стати енергетично незалежними. Якщо завтра Російська Федерація перестане поставляти нам тепловиділяючі збірки для реакторів ББР-1000, ми будемо працювати в штатному режимі, ми повністю диверсифікували поставку ядерного палива на наші атомні електростанції. Говорили парламентарі і про зовнішній борг країни. Міністр фінансів Олександр Данилюк повідомив, розроблений план зменшення заборгованості перед міжнародними донорами. До 2020-го борг планують скоротити на 60%. Володимир Гройсман підкреслив, це один з головних напрямків роботи Кабміну. Не ми з вами брали ці запозичення. Не ми з вами створювали таке навантаження державного боргу. Українці теж, як фізичні особи, не брали цих боргів. Але ми мусимо брати на себе відповідальність для того, щоб ці борги віддати. Ми тільки в березні віддали 1,4 мільярда доларів США. Сьогодні ж нардепи працюватимуть тільки до 2-ї години. Далі парламентарі підуть на великодній тижневий відпочинок. Олю. Дякую, Сашу, за подробиці. Це був Олександр Васильченко з парламентськими новинами.